Доброго дня! Я Балаба Марина, представляю Комарівську гімназію Чернігівської обласної ради. Пропоную до вашої уваги проект «Використання саморобного акумулятора холоду для експлуатації холодильника в умовах відключення електроенергії». Науково-технічний процес не стоїть на місці. В умовах нашого побуту з'являється все більше приладів, які нам допомагають, полегшують життя, скращують дозвілля. Дуже велика частина серед них – електроприлади, які для своєї роботи вимагають електричну енергію. Важко перелічити всі електроприлади і механізми, якими ми кожен день користуємося, навіть не помічаючи, не звертаючи на це увагу. Помічаємо ми це лише тоді, коли постачання електроенергії припиняється. Це відчувається і раніше, але особливо актуальним стало це питання в нелегкий для нас і для усієї країни час. Серед усіх електроприладів є найбільш вразливий – це холодильник постійного підключення до мережі. Часті і тривалі відключення порушують режим і продукти, що в ньому зберігаються, зіпсуються. Тому виникла проблема знайти засоби, методи для того, щоб зберегти потрібну температуру, потрібний режим в холодильнику, або хоча б його продовжити. Для цього були проведені спостереження, зроблені відповідні вимірювання для підтримки потрібної температури. Ми вирішили використати акумулятор холоду. Метою нашої роботи було зробити дешевий, доступний для всіх та зручний у використанні акумулятор. Другим напрямком нашої роботи було дослідження і розроблення алгоритму, правила його використання, щоб досягти максимального ефекту. Почнемо з акумулятора. В якості корпуса ми обрали звичайну пластикову пляшку з-під напоїв. Вони випускаються різних форм та об'ємів, тож до того їх можна надати їм можна надати будь-яку форму, щоб краще і оптимальніше заповнити простір холодильнику. В якості робочої речовини взяли звичайну воду. Вона не токсична, тому ідеально підходить для контакту з продуктами. І головна причина та, що вода має одну з найбільших питомих теплоємністей з відомих та доступних речовин. Таким чином ми отримали зручний і абсолютно безкоштовний акумулятор для холодильнику. Але цього замало. Потрібно навчитися правильно його використовувати, щоб досягнути максимального ефекту. Неправильне використання цього акумулятора може призвести до негативних наслідків. Переходимо до другої частини нашої роботи, до алгоритму. Правила використання. В першу чергу потрібно заповнити акумулятор холоду, морозильне відділення. Адже сучасний холодильник має таку конструкцію, щоб теплопоглиначі елементи розміщення тільки в морозильному відділі, в салоні їх немає. Холод туди поступає з морозильної камери. Після того, як вода замерзла, кілька пляшок потрібно перекласти до салону, щоб ефективніше підтримувати потрібну температуру. В такому стані наш холодильник легко витримує тривале відключення. Само собою зрозуміло, що періодично потрібно міняти пляшки з салону в морозилку, але з морозилки в салон. Як і скільки визначити експериментально. Ми міняли 2 дні. Ми міняли раз у 2 дні. І це дозволило підтримати температуру у потрібному режимі. І тут підходимо до головного. Як не нашкодити? Як уже було сказано, теплопоглинаючі елементи знаходяться у морозильному відділі, а от датчик знаходиться в салоні і реагує холодильник саме на температуру у салоні. Таким чином підтримується баланс, температура між морозильним відділом
та салоном у випадку постійного електропостачання. Якщо ми максимально заповнимо салон холодильника акумулятором холоду, то це призведе до того, що температура в салоні довгий час буде триматися в межах норм, навіть без електрики. Коли з'явиться електроенергія, холодильник не вмікнеться, морозилка не охолодиться до потрібної температури, а навпаки, буде досить швидко нагріватися. Вона спочатку розтане, а потім продукти почнуть псуватися. Отже, салон не можна дуже навантажувати акумулятором холоду. В ідеальному випадку, якщо є така можливість, при увімкненні світла взагалі їх забрати звідти, класти до морозилки і повертати на місце при відключенні. В окремій морозильній камері немає салону, тож цей ефект відсутній. Тому чим більше ви її заповнили, тим краще. Висновок. В умовах частин та тривалих відключень електроенергії доцільно використовувати перевірений на досвіді акумулятор холоду. Його легко виготовити з доступних підручних матеріалів. Навіть вищі результати дослідження та поради дозволять отримати та ефективно його використовувати. Це збереже вам продукт та заощадить кошти. Дякую за увагу!